танці, пісні та виставка фотографій у холі Державного університету. Так розпочалась спільна робота закладу із родинами, де виховуються діти з інвалідністю. Державний університет, говорить ініціаторка проєкту Марина Колокот, обрали не випадково. Саме від вчителів, які будуть працювати з дітками, як то кажуть, нормотипічними, з дітками норми, і перш за все з їх батьками буде залежати ставлення до таких дітей. Нам дуже хочеться достукатись до сердець і показати в роботі, завдяки таким фотографіям, завдяки ось цим виступам, що це за діти. Показати тим вчителям, які завтра наберуть молодші класи і будуть працювати зі звичайними дітками. Тому що ніхто не може знати, який клас наступного року стане інклюзивним. Андрій – один з учасників соціального проєкту «Краса без обмежень». Його мама Ольга Рязанова каже, перші 2 роки він навчався у класі. Потім, оскільки Андрій не витримав навантаження, йому визначили індивідуальну форму навчання. Мій син Андрійко, він навчається у 8 класі НВК 48 на індивідуальні форми навчання. Тобто ми не ходимо у масовий клас, у нас є індивідуальна програма, яка составляє наш вчитель і підлаштовує під його можливості. Цього трішечки недостатньо для нього. У мене дитина дуже соціальна, вона дуже полюбляє спілкуватися з дітьми. На мій погляд, найкраще було б інтегрований клас. Інтегроване навчання, коли в масовій школі є класи, де навчаються дітки інклюзивні, діти з особливими освітніми потребами, але вони навчаються по своєї програмі, але вони знаходяться в школі. В індивідуальній формі Андрію викладають усі загальні предмети, однак у більш доступній формі, говорить його мама. У нас є предмети математика, українська мова, історія, географія. Так у нас є предмети, як хімія і фізика, але це не як навчають в школі, а це на побутовому рівні. Альвіна Єлік навчається на 4-му курсі університету. Її спеціальність – спеціальна освіта. Тут, розповідає студентка, їх навчають методикам корекційної роботи, знайомлять з особливостями роботи із дітьми з інвалідністю. Нас навчають працювати саме з такими дітьми з особливими освітніми потребами. І це не тільки робота в інклюзивних класах, це робота в центрах реабілітації, де знаходяться саме такі діти. Це робота в лікарнях, медичних установах. Альвіна наразі має досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Зізнається, практика відрізняється від теорії, тому такі спільні заходи, де можливе безпосереднє спілкування з дітьми та їх батьками, потрібні. Аліна Олефір, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон.